наступного я запрошую до слова народного депутата Івана Шинкаренка. Він представить свого гостя. Так. Добрий день. Мене звати Іван Шинкаренко. Я депутат від політичної партії «Слуга народу», член антикорупційного комітету. Декілька тижнів по тому я анонсував з цього місця початок проєкту по боротьбі з корупцією. Це мережа приймальні народного депутата. І на сьогоднішній день можу сказати, що наш проєкт успішно почав працювати. Ми запустили сайт громадських приймальнь по всій Україні народного депутата Івана Шинкаренка. І вже є перший результат. Я хочу вам представити свого помічника Володимира Харлова, котрий був ініціатором та на сьогоднішній день є керівником цього проєкту мережі приймалень, антикорупційних приймалень. Я хочу зараз тут вручити йому посвідчення помічника народного депутата. За цей час роботи до нас приєдналось вже більше 12 областей, в яких знайшлися активні люди, котрі хочуть підтримувати наш проєкт «Капітуляція корупції». І весь цей принцип роботи, він базується на вітчизняній розробці. Це контекстно-інтерактивний метод, котрий довів свою ефективність в спілкуванні з людьми та побудови надійного механізму по майбутньому боротьбі з корупцією. До нас нещодавно приєднався юрист з Херсону, це Євген Берестовий, і можна з впевненістю сказати, що перший етап нашого проєкту вже успішно пройшов. Ми запрошуємо всіх небайдужих українців, всіх ініціативних молодих людей, і не тільки, приєднатися до нашого проєкту, аби продовжувати боротьбу під гаслом «Капітуляція корупції». Дякую.